Близько сотні вмотивованих бійців, що готові вийти на ринг та перемагати. Цими вихідними у Хусті відбувся відкритий чемпіонат області з кікбоксингу. Зараз знаходяться команди із Королева, Виноградова, Хуста, Солотвина. Є пару команд із міста Ужгород. Заходи такого плану мають проводитися завжди, незалежно від того, який стан в Україні, тому що нація наша має процвітати, має бути здоровою. І кінців я думаю, що ті ж самі учні, є багато моїх учнів, які зараз захищають батьківщину. Хлопці та дівчата змагалися у вікових категоріях від 7 до 18 років. Тренери зуміли вправно підготувати учасників та розповідають, що головне в кікбоксингу – точність ударів, стійкість на рингу і швидкість. Готували стандартно, так як по плану. Спочатку фізпідготовка, потім спеціальна фізична підготовка, потім техніка і вже бойова практика. На суддівстві, в залежності від виду, в якому працюють спортсмени. Тобто, якщо це кіклайт, то це звертають увагу на силу контакту та на нанесення ударів по ногам лоукіків. Якщо це більш жорсткий лоукік, то також вже звертають увагу на частоту попадання ударів і на силу нанесення. Цьогоріч участь в обласних змаганнях взяли професійні бійці, володарі світових, європейських та всеукраїнських титулів та новачки, що лише розпочали свій шлях у спорті. Вся наша команда, абсолютно всі, від самих маленьких до цих. Підготовка була серйозна, ми багато тренуємось, бігаємо, кроси, все як має бути. Дійсно, у нас немає ні моментів, де ми можемо сачкувати. Займаюсь я, якщо брати серйозно, 1,5 роки. Я КМС кікбоксингу і призер Кубку світу. 4 роки займаюсь, але пропускав мало. На техніку, на думати треба. Звісно. Кікбоксинг на теренах Закарпаття активно розвивається, а бійці займають передове місце не лише у межах країни, а й на міжнародній арені, каже Анатолій Перцев. Спортсмени регіону демонструють чудові результати та деякі з них є членами збірної України. Кікбоксинг зайняв свою нішу. У нас десь 8 клубів. Це Ужгород, Мукачево, Перечин, Рахівський район, Виноградівський, Хустський, Тячівський. Карпатський кікбоксинг займає 8-е місце в Україні серед областей. Тут є і новички, є вже ті, які їздять на чемпіонати України, Кубки України, Кубки Європи, Кубки Міра є. Ми буквально тиждень назад приїхали з Кубка світу з міста Будапешт. Здорова молодь – майбутнє успішної країни, наголошують представники влади. Тому всіляко сприяють розвитку спорту та популяризації кікбоксингу, зокрема. Бережіть себе, поважайте один одного. І дивлячись на що, які ви знаєте, через що ви прийшли за кулісами, на тренування, той обсяг роботи, крові, які там залишились, я бажаю вам його показати, реалізувати. Боксери показали відмінний результат на рингу. Представники Хуста вибороли 6 золотих, 10 срібних та 7 бронзових медалей. Бійці з міста Ужгород здобули 23 золоті, 12 срібних та 3 бронзові. Клуб міста Тячів показав наступні результати: 4 золоті, 5 срібних та 3 бронзові медалі. Спортсмени з міста Перечин вибороли 3 срібні медалі. Загалом учасники з усієї області отримали близько сотні відзнак.